файну дівку покажи. Блять, розірвалося ланцюг. Досі заживає, дивіться ось. Оу! Заїжджаю на квотер, я молюсь, щоб ні в шурупи, ні в дюри, бля, всі в'їхати. Ну йо-май-йо! Воу-воу-воу-воу! Привіт всім! Нас сьогодні катає Ярик, Назар, Пашок. Он, дивіться на Пашка. Що, пора робити петрюкан. У тебе така файна дівка на футболці. А покажи дівку. Покажи файну дівку, покажи. Я показав, а тепер трюк. Давай відразу трюкан. Щось я давненько не знімав. Ні-ні-ні, зачекай. Я Ярика поки що зніму. Джуніора! Давай. Угу! Можеш зараз зробити? Давай дві спроби, і якщо не вийде, то потім... Блять, ні! Не делать так, не надо кофе. Прямо туда злазить. Прямо туда. О, Паша щось там. Йоу! Хорош, розійшовся. Машина. Це класно. Давай, поки давай. Слушай, я не очікував, що ти зробиш вскат. З тумби вскат. Я так ніколи не робив вскат. Ні. Була б ціла ця наклонка. А, ота? Да. Та ні, ну воно все не ціле, що та, а та, дивіться, взагалі, типу, провалилась, типу, прям, вообще. Бомжам я і сижу за тут. Назар, покажи свою цепку. У Назара тут капітальні проблеми, сьогодні я виручу. Так, нову цепку для мене, банк, я ставлю. Показуй цеп, що лопнула в тебе. Це є цепка. Дивіться, ось розірвалося ланцюг. Ланцюг сальт. Так. А я сьогодні Назара виручив, до речі, виручив. Коротше, в мене залишався дуже великий, ну, такий немалий кусок ланцюга. Блять, кусок від мого ланцюга. BSD Forever. І нова коштує, типа, 560 гривень плюс доставка, там, ну, 500, коротше. А я Назару так за 300 гривень, коротше. Там не вистачає десь, ну, блін. Ну, там, отакого кусочка там, ну, не вистачає трішки, то... Добавиш, типа, це сьогодні ми хочемо зробити йому ланцюг, то так. Давай відразу трюкан на такому ланцюгі. Я постійно кажу цепка, цепка, і я ж незвично, типа, забуваю, ланцюг. Кран. Є. Ну то і все, і хватить, типа, якщо порветься, ну і вона. Тумби в дроп, необычний, типа вот такой через верхний. Пока композитно назвали. Ну якщо ти відчуваєш, що можеш зробити і все буде нормально. Все, я думаю, зробимо. Надо... Ну, припрыгайся. Первый мой такой борспин дроп. Покажи тільки всім, як ти будеш робити. От просто покрути руль, щоб всі розуміли різницю. Ось так. А тепер просто звичайний покажи. Ось все, поняли? Бо я спочатку ніхіра не поняв. А тепер поняв. Да. Все, давай, Паш. А я так, друзі. Ці дні відпочивав, нічого не знімав, тому що тату доробляв, ну, рукав там підмальовував, ось. Типа, він ще досі заживає, дивіться, ось. Такі візерунки, ну я потім вам покажу ще. Давай! Оу! Бачили, впритик прям рука така. Приземлив, а потім схопив. Як-то, ну, бля... Как-то, як-то? Ну, типа, так. Ну, як-то, ну, бля... Як-то, хах-то? Та не це було ще. Так, ну що, хто ще буде щось робити? Давай ту херню зроблю. Давай 5 спроб.
Five scrop. Мені також, в принципі, було складно, бо треба дуже просто швидко крутнути барспін. Оу. Так, Паша, ну-ка, давай, соблюдай чергу. Бо це буде... Підпис здесь і підпис здесь. Ні, ти ж не напрыгнув на клумбу. Да, дивись, п'яр. Ну, Джун скоро стол перелетить так. Всю фігуру. Все можливо. Давай. Ядрен батон, ну що ж таке? О. Ну що, давайте заруба, хто швидше зробить з вас? Давайте тільки ще потім 5 спроб і може. О, можна було зробити. Пока. Джун тепер заздрить тобі. Давай, роби. Так. Ну воно йде. Давай, спіймай рівновагу і крути. Ну. Задовбатися, можна одне. О, блять, Паша. Звук смерті. Це не звук сексу, це звук смерті. Так, ну що, з Богом і з подмогом. Так, Паша, давай. Дивись, бо я опять на цитату візьму. Цитата. Та ну їбіся, ну конем, блядь. А ну. Давай. Так хорошо. Так добре. Ах, добре. Не, відпочивай на це. Реально, це така лінія, типа складна. Поки там джуніор відпочиває. Назар просто дивиться, бо в нього порваний ланцюг. Ну, почти, майже порваний. Я в трансфер хотів. А, в трансфер? Так. Я, блядь, дивлюсь в камеру просто, поняв? Так держу камеру, щоб стабілізація якась хоч була. Я так же вмію, смотри. Є! Коротше, нам просто дуже необхідно, щоб полагодили скейт-парк, тому що тут взагалі, ну, дирки повністю по всьому скейт-парку. А ось тут ось така взагалі яма, дивіться. Ви розумієте, блядь, за 2,5 роки скейт-парку був піздець більше, ніж за 10 років його існування. Так, що. Так. Ні, ну реально, раніше от, ну, рампа була німного в плохому состоянні. Німного. Так. Як, блядь, німного в плохому состоянні, там піврампи не було. А все остальне говно. Ну, типу, блядь, тут ну, кататися нема де. Блядь, заїжджаю на квотер, я молюсь, щоб ні в шурупи, ні в дюри, блядь, всі в'їхати. Ну, йо-йо-йо! Ми сюди приходимо і отак молимося. Давай п'ятірку зробиш. Панарі, п'ятірку зроблю. Все, я вже біжу. Посередніх сил просто, для вас тут. Давай. Ого. Оу. Давай по-нормальному. Так, все, я вже знімаю на таку камеру, не на ширик. Давай, складик. Ну, піде. Так, якось так воно все іноді тормозить в кадрі. У Назара ще трабли. Так, да, там що? Дивіться. Так. А вони ж зібрали, типа, Артурчику бейм, і поки що вони на його беймі катають. Давайте, а потім відправлять в Естонію. Давайте, Артуру. Давай клікбейт зробити, типа, я йому піддаш сама. Та ні, не треба клікбейт. Короче, покажи. Ой-ой.